Привіт усім! Я хотіла вам показати, яка до мене приїхала Френкі. Ось це моя зараз найулюбленіша. Вона мені дуже сильно подобається саме за цього ободочка, який іде на неї на голові. І вона вся, навіть коробочка з Ultimate Secrets, вона виконана в таких дуже приємних кольорах. І мені ця лялька подобається зараз саме з Френкі найбільше, тому що вона просто неймовірна. Вона дуже гарна, і я дуже щаслива, що в мене вийшло її знайти, купити. Ось так от вона виглядає. На цих всіх дівчаток в мене є тільки ця Френкі. Що, до речі, трошки виконався. Ох, я вже трохи навіть перелякалася. Ще раз хочу показати, наскільки гарна ця коробка. Блакитний, чорний з блискітками. Особливо оцей логотип, як він гарно оформлений з цими зірочками. По кольорам воно просто надзвичайне. Тут є дірочки для того, щоб чіпляти цю труну на стіну. Вони виглядають достатньо непогано. Це цю коробочку я купляла. Купувала не нову, я купляла, там було зазначено, що це важливе, але достатньо гарної якості. До речі, подивіться, наскільки в неї неймовірне. Не знаю, тут немає рожевого, тут немає. Ні, блакитний тут трошки є. Просто чисто чорний. Білий і трішечки знизу блакитного. Дуже-дуже трішки. Яка вона гарна. Який приємний оцей макіяж. З блискітками губи сірого кольору. Так. Можу показати ближче ці сережки. Сердечко, якісь блискавки. До речі, воно так достатньо не дуже легко знімається. Але сама по собі аксесуар, воно виглядає достатньо гарно. І дивіться, яка гарна ковтинка. І спідниця. І ще дуже гарне ось це взуття. Сіро-серебристо. З блискітками. Такі, кстати, каблуки смішні. І ось ця нога. Точно так легко зняти. Просор із блиском. Ми тут тільки каблук. Такий резиновий, м'ягенький, а самий ось цей пластик достатньо плотний. Тобто не думаю, що я її часто буду розувати, а може просто треба пару раз перевзути, і воно буде тоді краще.
У будь-якому випадку ось ця спідниця просто неймовірно гарна. Спідниця, ковтинка. Накидка. Тримач для ключиків. Кажу трошки більш детальніше. Ще одні дуже класні черевики. З дуже-дуже плотного пластику. Дуже, ну, такі трішки прозорі, і вони класно переливаються. І прям такі важкі. Спідничка. Мені здається, має гарненько разом дивитися. Може, не на цій дівчинці ключики. Ця накидка мені не дуже подобається їхня. Сумочка відкривається. Достатньо легко. Не дуже. Сюди ми йдемо. Мені здається, це не телефон, це косметичка має бути. Тому що це, на мою думку, тіні. І мало бути б зеркало. І застіпається. Достатньо, навіть легко. Дуже гарно. Маленьке морозиво. Дуже мило. Так,
Ні. Зараз перевірю, чи в шапці більш нічого немає. Ось так вона виглядає зсередини. Думаю, достатньо класно. Ось така вийшла дівчинка, до речі, волосечка, вже казала, м'ягенька. Дуже класно. Дуже вона гарна по кольорам. Все підібрано. До речі, я хотіла показати. Це перший аутфіт, а ось другий аутфіт – це на Френкі зі спортивної колекції «Спорт, я люблю спорт». Щось таке. Я вдягнула її спідницю, майку і ось це хутро. Плюс почепила сумочку. І ось ця теж виглядає дуже класно на ній. У мене навіть таке відчуття, що ще трошки, і вона могла б самгенька стояти.